Церква протягом літургійного року декілька разів святкує свята на честь Господнього Христа. Свято Воздвиження чесного і животворящого Христа є найважливішим серед них. Що потрібно розуміти і усвідомлювати, аби це свято важливе не пройшло повз нас, або краще сказати, ми не пройшли повз нього? Найперше, це те, що хрест Господній – це не просто священна реліквія для християн. Хрест – це таїнство, це святий знак, святий символ, який має на меті розкрити для нас глибше значення того, ким для нас є Бог і ким є людина у світі. Хрест є символом страждання, символом болю, символом агонії, якоїсь певної безвиході, так? Кінцевою завершенням якого є смерть. Однак є велика спокуса для християн зупинитися лише на такому розумінні Христа, сприймати його ізольовано, відокремлено, сприймати його однобоко. Церква, говорячи про Христовий хрест, сприймає його набагато ширшій перспективі, бачить його у світлі цілісного Божого задуму про світ і людину. Сама назва свята вказує нам на те, як слід сприймати таїнство Христа. Не лише як приниження і упокорення, а як піднесення, як вознесіння, як прославу. Саме так це таїнство Христа постає і в Євангелії, і в цілій християнській традиції. Страждання не є кінцем, не є призначенням людини. Страждання – лише певний етап життєвого шляху. Бог ніколи не ставить Христа на жодній людині, ніколи не перестає вести її. Це людина поставила хрест для Бога, але Бог добровільно прийняв його на себе і перемінив його, зробивши його знаменом перемоги, життя над смертю. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресіння Твоє славимо. Саме ці слова, які ми співаємо на кожне свято Христа, найкраще пояснюють його сенс. Адже остаточно зрозуміти хрест можна лише у світлі воскресіння. Лише світло Христового воскресіння проливає світло на розуміння людського страждання і страждання самого Христа, його ціль і призначення. Сьогодні, возносячи Христовий хрест, ми насправді усвідомлюємо, що це Він возносить нас від наших сумнівів, від наших страждань, від наших проблем до повноти життя. Сьогодні, припадаючи ниць перед Христом, поклоняючись Йому, ми знову підносимося, ми знову встаємо. І так ціле наше життя. Це є образ нашого земного життя. Ми падаємо і встаємо. Після того, як падаємо, необхідно усвідомлювати, що люблячий Бог нас підносить. Після того, коли ми впали, треба вставати і йти далі. Ісус у Євангелії каже, візьми на себе свій хрест і йди за мною. Не стій, не сиди, не лежи під тягаром Христа, а йди. Парадоксальним чином, в той момент, коли людина усвідомлює і приймає той хрест, який Бог їй дає, вона отримує силу йти далі. Йти до нових обріїв, йти до повноти життя, життя вічного.